Даю вам $100, якщо ви зможете розбити цей годинник. Цей годинник неможливо потопити, розбити чи зламати. Бо перед вами один з найкращих тактичних годинників за свої гроші. Підвищена ударостійкість. Легко витримують морози до мінус 40. Холодно! На відміну від людей і зроблений з міцного карбону Fiber Plus. Матеріал легший за сталь чи полімер, але витримує будь-які навантаження. Ремінець регулюється, тож зручний та підійде на масивне зап'ястя. Тактична підсвітка допоможе чітко та непомітно переглянути потрібну функцію. Крім того, компас, барометр, альтиметр та крокомір. А один заряд тримає скільки? Років 100 прохожу? Якісна батарея пару років дозволить не згадувати про це питання. Цей годинник підійде військовим, працівникам правоохоронних органів та людям з активним способом життя. За якістю та тактильністю, як G-Shock, але коштують 3 рази дешевше. А дізнатися ціну та замовити можете за посиланням в нашому профілі.